28 вересня Димитров відвідав губернатор Донеччини Андрій Шишацький. Високопоставленого гостя із області зустрів мер міста Руслан Трибушкін. Першим місцем, де побували керівники, став Свято-Вікторівський храм на території підприємства «Димитровантажтранс». Оглянувши впорядковану для повноцінного духовного та культурного відпочинку городян територію навколо храму, де виріс новий дитячий майданчик, з'явились фонтан та лавочки, керівники направилися до нового Дому Божого. Митрополит Донецький та Маріупольський Іларіон провів чин освячення, а мер Димитрова зазначив – новий храм для міста та прихожан – подія значуща. За нашу столітню історію – це перший типовий храм. Дуже приємно, що компанія «Погрузтранс», Леонид Владимирович Байсаров, Віктор Олексійович Власов, руководство обласне кратчайшие сроки построили такую достопримечательность в нашем городе. То есть это поистине украшение, это место, куда можно прийти отдохнуть с детьми, поиграть на детской площадке, помолиться в храме, то есть, в общем, провести время. Я, наверное, от лица всех жителей поблагодарю руководство компании, всех, кто принимал участие в строительстве, за такой прекрасный и чудный подарок. Після урочистого свячення храму Андрій Шишацький відвідав кілька освітніх закладів міста. Першим об'єктом стала загальноосвітня школа номер 10. Тут губернатору показали, як триває процес утеплення, від якого чекають значних економічних ефектів. Такі роботи на сьогодні майже завершені у школі номер 4 та в українській гімназії. Цьогоріч планують утеплити зовні ще 9-ту та один корпус першої школи. Інші заклади в планах на наступний рік, адже потрібні чималі фінансові затрати. Ось так виглядатиме школа номер 10 після повного завершення ремонту. На роботи ззовні та зсередини пішло близько 2 мільйонів гривень. 100% уверена, что эти вопросы по утеплению фасадов зданий в нашем регионе, мы являемся пионерами, поскольку я почти что уверена, что в других городах и в других районах столь масштабные работы именно такого плана не проводятся. Это благодаря инициативе нашему городскому голове и ихнему, и его видению, вот таких перспективному видению этих вопросов. У Димитрові до всього підходять раціонально. Так, наприклад, кількість дітей у загальноосвітній школі номер 10 менша за проєктно. Тож можновладці вирішили виділити ліве крило споруди під бібліотеку сімейного читання. Зараз тут тривають ремонтні роботи. Вважають, що після їх завершення це буде одна з кращих сучасних бібліотек регіону. Она будет современная, комп'ютеризована. Здесь будет открыт конференц-зал для проведения семинаров, тренингов. Сметная стоимость капитального ремонта этой библиотеки составляет 1 300 000. И будет завезено новой мебели и оргтехники еще на 250 тысяч. Губернатор подивився, як тривають роботи в приміщенні майбутньої бібліотеки. Показали йому, і який вигляд вона матиме по їх закінченню. Останнім пунктом візиту Андрія Шишацького стала загальноосвітня школа номер 4. Заклад, якому через 2 роки 60, не впізнати. Він змінився прямо на очах. Ініціативу міського голови привести школу до ладу підтримали всі – і дорослі, і малі. Роботи добігають кінця, але їх результатом вже задоволені. Дуже приємно, чесно говоря, я навіть не чекала такого подарунку. Работы проходили очень быстро и работали инициативно, работали с огоньком и не только вкладывая всю душу, но я вам хочу сказать, и не только вот подрядчики, но и коллектив учителей принимал очень активное участие, дети. Оглянувши споруду із зовні, із середини, поспілкувавшись з директором закладу, губернатор області поділився своїми враженнями про візит до Димитрова. Говорить, життя у місті покращується, а роботу міської влади видно неозброєним оком. Я бачу, що життя продовжується і життя улучшається. По крайній мірі, бюджетна сфера розвивається. Работають тут, в Димитрові, хороша програма міні- і міді-проєктів середніх по поводу відкриття дитячих спортивних площадок. І видно, инициативы мэра, да, они в хорошем смысле наказуемы. То есть сегодня идет реальная реализация, и я уверен, что это помимо эстетического, что очень важно, детям все-таки находиться в красивых, хороших условиях, еще даст и большую экономию по сохранению, по затратам на отопление. Ну и кроме всего прочего, дети будут все-таки в тепле, меньше будут болеть, будет у нас более здоровое поколение. Андрій Шишацький відзначив, можновладці Димитрова нагальними справами демонструють, що вміють вирішувати існуючі проблеми. Говорячи про напрацьовані здобутки, Андрій Володимирович пообіцяв керівництву міста свою підтримку.